роки поспіль найкращі гравці Рівненського економіко-технічного коледжу змагаються у фіналі з представниками тех-коледжу за звання найкращої міської команди з баскетболу серед коледжів. Цього року гравцям вдалося подолати суперника. Однак самі ж хлопці зізнаються, поєдинок був не з легких. Ну, ми були готові до такої гри, бо була б дуже тяжка. Ну, ми готувалися до цього, у нас були тренування, все. Ми знали, що дуже буде непросто. Ми скільки 3 роки підряд ми граємо в фіналі і знали, що вони просто так не здадуться. Ну і були настроєні хлопці, спочатку нічого не вийшло, не могли забити, але потім хлопці зібралися, відпрацювали в защиті, ну і забили свої очки. За словами тренера, підготовка команди тривала цілий місяць. Сезон почався, у нас багато гравців грають по першій лізі, дехто заявлений в вищій лізі грає, так що хлопці тренуються у себе, але ми також збиралися десь місяць, готувалися до цих ігор, і я думаю, вони пройдуть успішно для нас. З початком гри усі глядачі були свідками суперництва та професіоналізму гравців. Відтак перший період завершився з рахунком 17-13 на користь тех-коледжу. Однак на 8-й хвилині другого періоду рахунок зрівнявся 19-19. Сьогодні у нас відбувається змагання чемпіонату міста Рівного з баскетболу серед чоловічих команд залік міської спартакіади серед ПТК. У підгрупі ВНЗ перший-другий рівень акредитації заходи профтехосвіти. Це у нас останній вид міської спартакіади. Баскетболом чоловіками завершуємо. Зазначимо, інтрига щодо чемпіонів супроводжувала матч увесь вечір. Гра виявилася валідольною, і майже до кінця останньої хвилини між командами йшла рівна гра. І незважаючи на те, що перемогу отримала БК РТК, команда суперника гідно тримала позицію. Команду тренував в стандартному режимі. 3 рази в тиждень тренування були. Минулий тиждень в групі зіграли 3 гри, 3 виграли. Тішиться успіхом студентів закладу і директор Рівненського економіко-технічного коледжу Віктор Дем'янюк. Фінал, 2 суперники гідні були перемоги, але якось так складається, що вже 5-й рік поспіль ми кращі. Кращі ми і сьогодні. Але знаєте що? Це всього-навсього гра. А завтра у нас навчання. Традиційне нагородження призерів міської спартакіади у стінах закладу відбулося по завершенню гри. До слова, студенти РТК перемогли у всіх спортивних видах спартакіади. Тетяна Храбан, Вячеслав Мельник, випуск новин.